Як ми бачимо з повідомлень на початку нашої програми, журналістика досі залишається небезпечною професією. Телебачення, радіо, преса ще залишаються ефективним засобом отримання інформації, але нові технології змінюють обличчя медіа. Поговорити про це ми запросили до студії медіаексперта, професора Університету Західного Онтаріо в Канаді Марту Дичок. Марту, дякую, що знайшли для нас час. Дякую за запрошення. Отже, журналістика в сучасному світі змінюється, змінюється обличчя професії. Наскільки ефективними при сучасному розвитку технологій залишаються телебачення, преса, радіо? Україна відбувається в інформаційному просторі, який є глобальний. І те, що відбувається в Україні, не відрізняється суттєво від того, що відбувається в Америці, в Канаді чи в інших країнах. І технологія постійно змінюється. Але що відбувається, є, що різні форми медіа, вони починають зливатися, чи вони вже давно злилися. І поділ телебачення, радіо, газети, нові медіа, він до деякої міри штучний. Бо, наприклад, я дивлюся на телебачення через інтернет. В мене вдома нема приймача. І це є чимраз більша форма сприйняття. І в Україні перший приклад того був, мабуть, TVI. Що вони досить багато свого зусилля зосередили, власне, на інтернет. І восени мають починатися ціла маса нових проєктів в Україні. Громадське телебачення, громадське радіо, католицьке телебачення. І це все йде через інтернет. Тобто технологія змінює спосіб подачі, delivery. Але, по суті, питання залишаються ті самі. Але як це змінює, і чи змінює це обличчя професії, як такої, і журналістів, журналістики професії? Змінюється темп і ритм. Тому що коли все є в інтернеті, воно і все доступне, і воно мусить бути швидко. Раніше новинки були на телебаченню в 7 рано, вечір чи там 10, і журналіст мав цілий день підготувати ці новинки. Тепер новинки йдуть що 5 хвилин, що години. І цей ритм, він дуже підспішується. І який є наслідок, що нема часу перевірити інформацію. А чи журналіст як такий? Тобто, що таке сьогодні журналіст? Зараз у зв'язку з розвитком цих нових медіа, кожен громадянин насправді може бути журналістом. З'явилася ціла когорта так званих журналістів-блогерів. Що це означає для професії сьогодні? Це має і позитивні, і негативні сторони. Тобто, багато більше інформації може потрапити в публічний простір, тому що хтось є на місці і сфотографує, як відбувається якась подія, і зразу це може оприлюднити. Що є, то це є позитивно, що збільшується кількість інформації. А що є менш позитивне, є, що не раз інформація є представлена так, що не точно зрозуміло, що відбувається. Тому що картинки можна показати повністю, можна частинно. То з одного боку ці громадянські журналісти, вони доповнюють інформаційний простір, з іншого боку вони трошки його перекручують. Але що не треба забувати є, що ця вся інформація, ці всі блогерс, і того є багато, але якщо подивитися на споживання, більша частина суспільства, чи то є в Америці, чи в Канаді, чи в Україні, все ж таки споживає інформацію з великих джерел. Mm-hmm. Не з тих маленьких блогс, бо їх є мільйон, і не можна читати їх всіх. То які блогс будуть читатися, ті, що є десь на якійсь, чи на ТСН, на 1+1, чи на Українській правді, то там же блогс будуть читатися. Тобто традиційні медіа ще, ну, традиційні в такому, в новому традиційному сенсі мають ефективність. Бо вони просто сплітаються з тими іншими. І як хтось є цікавий журналіст чи цікава людина, яка має цікаві погляди, вона тоді дістає колонку на ті українські правді. Чи Володимир В'ятрович має на ТСН свої, чи на телекритиці, чи на цих всіх інших. Але знову зверніть увагу, це телебачення, інтернет. Я згадала різні форми медіа, які переплітаються, а також один другого перетранслюють. Тобто, що з'являється тут, воно відразу з'являється там, і то, що є на YouTube, вживається на телебаченню, то я би не сказала, що є такі чіткі розмежування. Новинки, які бачимо на телебаченню, досить часто вони десь звідкись прийшли і тоді з'являються на телебаченню. То воно змінюється тим, що воно доповнюється,
але також можна сказати, що трошки якість знижується, тому що немає часу так провірити все. Дуже дякую. Ми живемо в час змін. Це значить, дякую дуже. І гостем студії, нагадаю, була професор університету Західного Онтаріо Марта Дичок.